На початку червня, коли дізнався про підрив Каховської ГЕС, я у складі добровольчого формування нашого міста почав допомагати херсонцям. Спочатку в перші дні їздили рятувати людей на човнах, потім возили на протязі майже вже 3 місяців продукти харчування, воду, генератори. І саме тоді ми дізналися про те, що у багатьох в результаті підтоплення не залишилося житла. Кропивничанин Владислав Гречка розповідає, ідея виготовити модульний будинок для жителів Херсона з'явилася місяць тому. Для придбання контейнера ініціював збір грошей. Необхідну суму – 70 тисяч гривень, говорить, зібрав за 2 тижні. Придбали за 45 термобудку і на протязі 2 тижнів я її перероблював під модульне житло. Показує фотографії, який вигляд мало це житло до початку ремонту. Його площа 15 квадратних метрів. На ремонт та облаштування будинку витратив 25 тисяч гривень. До початку ремонтних робіт будинок був в занедбаному стані. Змінив підлогу, перекрасив стіни, поставив буржуйку, пофарбував металеві стелажі. Зробив з 2 односпальних ліжок 2-ярусне, встановив меблі, шафи. Розповідає, стіни будинку утеплив, щоб у ньому можна було проживати взимку. Виникло питання з перевезенням будинку. По моїм попереднім підрахункам, ціна доставки до Херсону, сама найнижча на сьогоднішній день, коштувала б від 21 до 25 тисяч гривень. Звісно, у мене цих коштів немає, тому я звернувся з листом до обласної ради нашої Кіровоградської, і вони пообіцяли мені допомогти з транспортуванням до Херсону. Каже, вести цей модульний будинок сім'ї з Херсона, яка втратила власне житло через підрив російськими військами Каховської гідроелектростанції, планує завтра. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Минуло трохи більше 2 тижнів з моменту початку ремонтних робіт та облаштування. І тепер, нарешті, я вже можу сказати, що проект з модульним будиночком завершено, готовність 100%, і вже завтра я буду вирушати на Херсон. Як я вам вже показував раніше, в модульному будиночку зробив 2-ярусне ліжко. Ось доробив драбину, цього ви ще не бачили. Встановив шафу, все прикручено, закручено, закріплено надійно, нічого нікуди не дінеться. Також в першій кімнаті встановив ось таку тумбочку. Теж все закріплено, все надійно, перевезені, нічого ніде не дінеться. Єдине, мені зараз залишилося все прибрати звідси, весь інструмент, все вимити, все вичистити, протирати пил. Та й в принципі завтра зранку вже можна буде їхати. Доброго ранку. Ну що ж, приїхав маніпулятор. Зараз вантажимо модульний будиночок на нього, веземо на автобазу облавтодору, перевантажуємо на трал та вирушаємо в Херсон.
Прибули на базу облавтодора. Зараз перевантажуємо модульний будиночок з маніпулятору на трал та й вирушаємо в бік Херсону. Друзі, мої вітання! Прибув в Херсон, зустрівся на в'їзді з місцевим автокраном, з місцевим полуприцепом. Зараз автокраном перевантажуємо модульний будиночок на полуприцеп та будемо везти на район Гідропарк до людей, котрим я його буду віддавати і з котрими я попередньо домовився. Щиро вдячний херсонцям за теплу зустріч і за таку оперативну роботу. Чесно кажучи, я навіть такого і не очікував. Снимите этого человека. Держу всю Украину. Это брат, который помогает всему. Был Дякуємо вам. губернатором, ваша область отдыхала бы. Все, модульний будиночок завантажили і зараз їдемо на локацію до людей. Ага, хорошо. Приїхали на гідропарк, зустрілися з дідусем Георгієм та його жінкою Зоєю, яким я буду віддавати цей модульний будиночок. Зараз під'їжджає до їх паркана кран та буде через паркан перекидати модульний будиночок на його подвір'я. Ось їх будинок, їх калітка. Як пам'ятаєте, ми минулого разу привозили їм та передавали генератор, буржуйку на просушування будинку. Доброго дня! Ми нарешті вже до вас приїхали. Будемо ставити вам модульний будиночок. Радий вас вітати. Добре. Та хоч буде у вас якесь тимчасове житло. Да. Досі все мокре в будинку? Уже мокре, але вже не все. Вже частково підсохло. Ну, ще довго сушиться. Ще місяця два, мабуть. І криша, я бачу, у вас пробита. Криша ще поки не вдається. Та і обстрілюють. Зараз не можна її робити. Зроблять, опять обстріляють, опять робити тут. Вікна я робив по 3 рази. Їх зробив, через неділю опять обстріляли. Зробив, опять ну я закривав їх. Ну це до потопа. Да, до потопа.
А після потопа Після потопа вже Грязюка, все всі зруйновано. меблі зломані, всі меблі поламалися. все. І грибок стіни. пішов. І стіни. Чорна Грибок плесень. чорний, Ну, зайдемо, грибок покажете. зелений, Да, да, грибок да, да. білий. В общем, там І страшне. стіни обвалились, потім Поли потолки гниють, обвалились, поли, То- мабуть, прийдеться тобто, так, міняти. Ми плануємо, що ближче там рік чи 2 роки ми не зможемо війти в Тут, дім. да. Не І оце ж вам немає де жити Да. на даний момент. Да. Так, живемо у знайомих. Да, поки Ну, я ж Тимчасово. кажу, тепер хоч у вас тимчасово Так, буде якесь да. житло, і ви зможете, Так, ну, як Тепер в нам якій буде не якій своїй легше. селі мешкати. І більше буде часу для того, да, щоб значно займатися легше. Так, ремонтом. да. Тому що Тут нам можна поки- жити і ремонтом Так. займатися, а так ми їздимо кожен день туди-сюди, навіть не кожен день. День їздимо, тут набираємо, потім стираємо, там, перебираємо, потім опять і отаке. От. Коротше, багато з цим часу потопом це просто жах. Да, Так, да, це так. Як там генератор, до речі, який я вам передавав, працює? генератор працює, я його пробував. Ну, все підключається, все підключав, да, працює. електроінструмент підключав. Все класно. Дрель підключав. Тяне, працює, да. Ми вам Ну, вдячні це- за генератор, тому що Тут без Та електро... ви казали, що електрики немає тут 1,5 року Та вже. тут нічого Так, і не немає. буде. Тут нічого немає. Ні Немає газу, і- ні електрики, ні, І ще ні довго води. нічого. Ні Так, води, ні електрики, всі, ні газу. Нема взагалі ніяких Люди- комунікацій. Нічого немає. Люди, всі служби, ну, комунальні служби, які Ви казали, що вони бояться сюди Вони- їхати, бо так, багато вони працівників відкритим- загинуло тут. Вони відкритим Да. текстом кажуть, що ми до вас приїдемо, коли закінчиться війна. Да. Тобто надії на те, що це в ближчий час буде, найближчий час буде, ніякої немає. Поки що Тому генератор це Да. прямо щастя можна буде. генератор щастя, а ой, житло, А житло це взагалі. да. Я думаю, може оці палички убрати. Ні, ці палички куди ставити, це ж по ним орієнтуватися. Оце вона повинна тут стояти. Це дідусю Я. Георгію зателефонував вчора. Я З ним зв'язалися, домовилися, що я йому передам модульний будиночок, і Яна, він за день підготовив вже місце. Ми з ним обговорили розміри 6 на 2,5. Вичистили діляночку і зараз будемо ставити. Добрий день. Офигеть, вот это вы замутили. Я в шоке, такое движение. Хорошо, что после обеда Що ви приехала. можете сказати з цього приводу? Хорошо, что после обеда приехала. Тихіше? Да, тихіше. С утра Не бах. стріляють? Ну, уже у всіх шабаш. Це взагалі тут такі маніпуляції робити дуже небезпечно з краном, бо зараз через річку, через Дніпро рашисти побачать з дрону і почнуть обстрілювати з мінометів. Надо залазить наверх, снять с крюка. Лёх, и шпалы сюда. Смайнай! Зачем? Хотя хибуйся, быстренько шпалы цепляй им. Я говорю, быстро цепили. так, Что мы с подождите. ним сопли жуем? Бегом. Зараз кран забере з машини шпали, перенесе їх сюди
піднімемо знову модульний будиночок, поставимо його вже остаточно на шпали. І в принципі по установці питання буде закрито. Опускай! Покажите, опускаю! Так, зараз знову його підіймаємо для того, щоб встановити під низ шпали для більшої устойчивості. Быстро бревна кидаем. Ромали, блядь! Заходь. Чтобы чуть-чуть выше. Не надо выше, Ян. Чтобы нас бачил уже до кацапів чи що, блядь. Разлетайте, разлетай. Та не моя ще. Толкай. Яныш, толкай. На себя. Не надо поднимать, Ян, вот же положи. О. Дай. Не, надо ж. Да подожди, ты ж разрушаешь все, что я строю. Еще чуть-чуть, еще. Вот Давай, метка чуть-чуть. была. Давай. Все, стопэ, мед по Там же линия. Ярик, голова. Ярик, Ян, все. О, все, красиво. Оця лежить нормально? Дивимося по направлению. Нормально. Нормально. Теперь немножко надо сюда. Да, чуть-чуть. Чуть-чуть. Вот так. Не, ей надо это, туди вглубь. Майна! Я в шоці з того, як організовано взагалі процес. Да вы, короче, красавцы. Я, честно говоря, даже не могла себе представить, як це буде. А тут только раз и Вона вже стала, що хорошо? Хорошо. Вона вже стоїть на швеллерах, під неї вже салазки приварені. Ну що ж, на цьому моменті я можу сказати, що я вас вітаю. Ось ваш ключик від Дякую. нової оселі. Дякую. Дякуємо вам. Це дуже добре. Так, і тепер вам показую, дивіться. Заходимо вперше. А, двері закрив, так? А ну дайте ключик. Ні. Так. Так. А ну. О, все. Так, дивіться. Це у вас перша кімната. Ага. Оце труба, ось раз, друга і уголок. Це, виходить, поставити собі димоход на буржуйку. Ага. Добре. Потім. Це у вас стелаж тут. Ви можете зробити тут спокійну кухню. Ви залізете сюди? Да. Щас. Зробите собі якийсь порожок Да. сюди, наставите якихось кирпичей, якогось каміння. Так. Ну, як бачите, все свіженьке, все тільки пофарбоване, все зроблено, як то кажуть, з душою, як для себе. Ось тумбочка. Тут дивіться, на 12 вольт перехідник, чи інвертор, чи як він там називається. Ви можете підключити сюди акумулятор, і у вас від світодіодної ленти буде світло. Он розводка є. Якщо у вас тут заведуть світло, відлагодять мережу, то ви можете сюди кинути кабель, у вас також буде світло. Або ж ви заводите генератор, який ми вам привозили того разу, вставляєте шнур в розетку, і так же само тут буде світло. Буржуйка, понятно, на зиму буде холодно, будете топити. Тепер показую вам другу кімнату. По дорозі подушка впала. Тут двохярусна кровать. О, здорово. Нові матраси, виходить, хороші. Нова постіль, подушки. Драбина на другий ярус. Це все дуже добре. Ось цього, дивіться, шафа. О, Можете сюди речі складати. це безподібно. Дивіться, розетки є. Ну, тобто все для комфортного проживання. Сама по собі будка, вона утеплена, тут десь, ну,
до 20 сантиметрів утеплителя. Там, виходить, всередині Це взимку задуто пеною, як ото монтажна пена. І він повністю як рефрижератор, ну це по суті і був рефрижератор, холодильник. Тобто, якщо ви закриваєте двері і не відчиняєте там вікна, нічого, то тут прохолодно влітку. Якщо це буде зима, то тут не буде холодно. Так, так. То це так, вікно ось поставив, дуже вирізав, добре, так. нове, все відкривається, є москітна сітка. Ну я ж кажу, все робилось як для себе, з душою і з надією, що це людям зробить якусь Як для себе, добру послугу то- і дасть надію взагалі на життя. Так, Далі, я бо- про це хотіла сказати, що Бо надія це втрачена. безцінний дар для нас. Да, це безцінний для дар. нас. Тому що ми втратили, от мені 75 років буде, і я втратила віру в те, що А вам я- скільки років? Мені було 75 Буде в прошлому 76. році. 76. 76. І я втратила віру в те, що ми з нашим будинком щось зробимо. Хоча є мрія відновити його хоча б частково, хоча б частково. Але те, що ви для нас таку сучасну квартиру зробили, і це, це для нас дар. І що люди зовсім не байдужі до нас. А ви змогли це, вам велика подяка, тому що ви змогли це все організувати і зробити. Втілити в це. життя. Так, Да. втілити І в життя. дати нам надію. І дати нам надію на те, що Що ми Життя продовжується. зробимо, і життя зробимо. продовжується. Ми зробимо. Тепер у нас з'явилась можливість скоріше все це зробити, тому що ми тепер тут будемо жити. І Не буде на більше- квартирах, не не по на квартирах, знайомих, не по нічого. знайомих. І буде більше часу для того, щоб ми займалися нашим будинком, відновленням нашого будинку. Тому вам низький уклін і вам безмежне дякую за все те, що ви за ваше добре серце, за ваше співчуття для нас. Я думаю одне, що якщо було б у нас більше таких молодих людей, як ви, якби депутати були такими, як ви, то наша б країна, Життя змінилось би на краще, якщо б кожен значно. думав би за тих, хто поряд з Так, ними, і так, за тих, так, хто потрапляє в біду, особливо зараз в умовах війни. Так що дякуємо вам. І це у для нас є надія, що таке життя змінюється в кращу сторону. Так, Україна За таких відновлюється. людей, як ви, як всі волонтери, це дуже велика І ті допомога люди, що гроші- пенсіонерам особливо, Для тому нас- що у пенсіонерів мало можливостей. Мало Коли ми були можливостей, мало молоді, грошей. нам це все було легко. Зараз все тяжко. А ви нам облегчення Втілили таке надію зробили, на життя. що ми тепер дихаємо вільніше. Зараз зовсім інше. Тепер у вас Життя, з сьогоднішнього дня Так. почнеться інше життя, Так, інша так, реальність. Так, інша реальність. У нас Значно краща і саме основне, що це буде віра в майбутнє. Погано, що це один такий проект, що інші не роблять для інших. Але будемо мати надію, що хтось послідує моєму прикладу і буде робити те ж саме іншим. Так, я думаю, що буде. Але тепер ви, можна сказати, самі круті у себе на районі. Так. Ми самі старі тут і самі круті стали. Ми самі старі, і вже на нас всі махнули рукою, запитують, всюди спрашують, скільки вам років? Я кажу, 76, вони так. Мов, що ви тут крутитесь? А ви- Їдьте відсюди подалі. А куди? Подалі їдьте. Все. А ви Закінчилось. небайдужі, люди небайдужі. Ви небайдужі для нас, і ви на нас звернули увагу і подарували нам таке чудове житло. Дякуємо вам. Та нема за що. Та є за що. тому Є що за це- що. Ми дякуємо і вам, і всім, хто Всім, хто вам долучився, допомагав, особливо, всім, хто хто долучився допомагав до цього. грошима, хто Це ж- допомагав Це ж багато людей і в цьому. в фізичному Да. плані, Да. і в матеріальному. Так, це багато людей приклалося і зробили. То я ж кажу, саме головне, щоб ви були задоволені, Так, і у вас
життя з появою цього будиночку покращилось. Так, так. Це так. і Дякуємо. Дякуємо вам. Оце, виходить, козирьок від цього будиночку. Тут є болти з зовнішньої сторони. Так. Ви саморези вот эти відкрутите Ага. отверткою, на якій прикручений тент, піднімете його і закріпите, виходить, профнастіл на раму от этого Да. накриття. І потім прикрутите його от сюди, все перед дверями, щоб нічого не текло, не затикало і можна було комфортно проживати. Так. Добре. Трубу від буржуйки встановите, Так, да. ступеньку собі зробите. Так, да. І Ступенька тут. я ж кажу, будемо мати надію, що воно вам стане в нагоді і все Так. у вас буде добре. А саме Вже найголовніше, щоб не було обстрілів і щоб цей будиночок взагалі вижив. Так, і зараз треба те саме звідси від'їжджати. Техніку зараз забирати. почнеться, техніку забирати, зараз почнеться обстріл. Зараз почнеться обстріл. Зараз Вони моніторять все з дронів так, так, так. і може Якщо побачать два хлопці початися, в військовій формі, то це буде скажімо так, движення не дуже добре. Так, ключик ви заберете, так? Ви зараз закриваєте? Чи ви тут ще будете? Ні, ми тут щось залишимося. А, все, ну ключик ось ваш я вам залишаю. Кришу я вашому чоловіку сказав, там де стропами трошки попроривало, я вам оставлю зараз двохкомпонентний клей, і він хай поклеє. Обов'язково, щоб дождем не залило. Ні, він зробить. Там, може, знайде якісь латочки, поняли, якісь кусочки знайде. резини чи Мене чоловік- пластикові, Він все може, із бутилок він все- повирізає він все такі зробить. пластиночки і поклеє на оті він всі все зробить. дирочки, щоб нічого ніде не попротікало. да, да, А клей заклеє двохкомпонентний хорошо і, в принципі, нічого текти немає і не повинно. Так, все добре. Дякую вам. Це, я ще раз повторю, що це безцінний дар для нас. Для нас можна... Головне, щоб у вас все було добре. Да. І щоб скоріше закінчилась війна. Ну, будемо на це розраховувати, що скоріше, скоро. Там уже наші десь плацдарми роблять на лівому березі. Так що, Будемо мати надію, що так, скоро що все закінчиться. і ми зможемо відбудовувати будинок. А ось в якому стані, показую вам, знаходиться будинок дідуся Георгія та бабусі Зої. Все в плісняві. так, далі. Це ви повигрібали вже болото, да? Так, З того так. разу, як ми до вас Ми приїздили. Повигрібали. Це волонтери нам повигрібали. Так, це не ми, це волонтери. Ось, дивіться. Ось дивіться, що тут робиться. Мухи літають, все бите. Те саме. І Пліснява. І запах такий стоїть, От, да? сюди, давай, от. Тут але Дихати неможливо. Дивись, от. алергічна реакція. Тут, Тут ми тут 10-15 хвилин. Через 15, через півгодини тут уже кашель, чих, уже... А це ви коварами заложили від осколків, Да, якщо обстріли від будуть? Так, це осколків. від обстрілів. Це Від від обстрілів. осколків закривали вікна. Жах. А ось тут, а ось в цій, ось в цій кімнаті, от бачите, стеля обвалилась. Даху немає, Стелі немає, стелі Все немає. І дах замокше, поламаний, розбухше, і те саме. плісняві. Стеля. Стоїть їдкий запах, Ось неприємний. меблі гниють. Пол гниє, ось він, пол. Це все гниє, там все те саме. Грибок. Та якщо порівняти Грибок. вашу оселю в тому стані, в якому вона зараз є, і той модульний будиночок, то це небо і земля. Ось, дивись, що тут робиться. Це ж все. Це все, ось, смотри, біла плісінь. Тут чорна, смотри, а тут біла. Жах. А тут біла. А ось А прихожа. ось, дивись, Це ж що все ж тут Це робиться. ж Ось, все он, пліснява. ось воно. Просто жах. О, Так. о.
А тут ось. І невідомо, коли воно все відновиться, і невідомо, коли які Ми будуть думали, що виплати. через 3 роки, а тепер думаємо, що через 2, а може А через оце ж 1. зона бойових дій, і Так. при цьому Так. при цих обставинах немає ж ніяких Ось. ремонтних робіт, Нічого, відновлень, не виплат, ніякого. нічого. Нічого. А людям, які залишилися, що хочеш, то і роби, Так, виходить. так. І нікому нічого не потрібно, і ніхто ні за що не думає. Те ж Та саме. жах, О, що тут о, казати. О, знімай. О. Диви, ось сюди, вниз, диви. Дивись, ось. Що це таке? Це взагалі жах. Це ваша кухня. Так, це була кухня. Да, була кухня. Це зараз в мулі. Тут кладовище. Так. Кладовище. І ще- А тут ще більше запах такий, який Так, їдкий так, стоїть, так? Ось пол. Це саме. Пол гниє. Ось уже гнилий пол. Ось, гниє все тут. Та ж життя зруйноване. Так. Тут неможливо. Ще рок. Ну, я ж кажу, будемо мати надію, що з часом щось воно відновиться і щось воно зробиться. А от на зараз, Так, а на зараз треба дочекатися. у вас тепер є Так. житло, Так. в якому Є ви де можете чекати. комфортно Так. себе Так. почувати, в якому ви можете комфортно мешкати. Так, так. Да. І я Так. дуже надіюсь на те, що ви Займатися лишилися ремонтом. задоволеними. Так, ми- Це для мене дуже важливо, бо я вклав свою душу, Так, ми це бачимо. вклав скільки Ми це енергії, бачимо. сил. Так, так. Ми вам дуже Ми вдячні. вам дуже вдячні і всім, І всім, хто приклав хто до до цього, цього до цього приклав свої. свої зусилля. С новосельем. Да, спасибо, Ірочка. Спасибо, да. Вітаю вас! Дякуємо, дякуємо. Дякую. На даний момент можу з впевненістю сказати, що проект, моя ініціатива з забезпечення херсонців тимчасовим модульним житлом виконана та реалізована. В першу чергу хотів би подякувати людям, котрі допомогли мені матеріально на придбання модульного будиночку, а саме це наш місцевий кропивницький ресторатор Фарік Ібрагімов, власник закладів Донерхаус та ресторану Дінара, підприємці Вікторія та Олександр Булах, власники банного комплексу «Дача», Сергій Хамас та його команда спортивного клубу «Бронсон», підприємець Станіслав Григораш та інші. Також висловлюю слова вдячності кропивницькому підприємству «Екотепло» та його власникам Вадиму Саламасі і Олександру Ділаю за надання можливості розміщення та подальшого проведення ремонтних робіт на території підприємства та інструментом підприємства. Окрема подяка голові Кіровоградської обласної ради Дрозду Юрію Васильовичу за небайдужість та сприяння в перевезенні модульного будиночку з Кропивницького в Херсон тралом облавтодору. На мою думку, також варто відзначити херсонського підприємця Валерія Досенка, який мене сьогодні просто врятував. Як вам всім відомо, Херсон на сьогодні є зоною проведення активних бойових дій. І у зв'язку з цим жоден херсонський перевізник не погодився вести модульний будиночок на гідропарк. Бо гідропарк – це прибережна зона, яка постійно знаходиться під ураженням мінометних обстрілів. Валерій Досенко пішов мені назустріч, залучив власний автокран, напівпричіп, перевантажив, завантажив, відвез куди було потрібно, встановив та не взяв з мене за надані послуги жодної копійки. Щиро вдячний кожному, хто допомагав мені в реалізації цього надскладного проекту. Відверто кажучи, було непросто, але ми зробили це разом. Ще раз всім велике спасибі та дякую за увагу. Цінувати життя, цінувати кожну хвилинку, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не вийшов на зупинку.